Жити в європейській країні. Що кожен із нас вкладає у ці слова? Одна з ключових асоціацій – соціальна захищеність громадян. Одеса – перше з українських міст, яке зробило у цьому напрямку вирішальний крок. У квітні 2016 року Одеська міська рада за сприянням міжнародної організації ЮНІСЕФ розпочинає реалізацію проєкту «Підходи до соціальної реформи. Від інновації до традиції». Він передбачає впровадження інтегрованої моделі соціального захисту в єдиних центрах соціальних послуг. Перевести структури у новий режим роботи у старих приміщеннях неможливо. Аби впевнитися у цьому, достатньо було пройтися відділеннями соцслужб по місту. Тісні коридори, напружені черги, холодні взимку та задушливі влітку кабінети фахівців. Щоб позбутися таких, у Одеській міській раді вирішили зробити те, на що керівництво міста не наважувалося більше 20 років – об'єднати надання усього комплексу адміністративних, соціальних та інших послуг під одним дахом. Зведення нового приміщення такого рівня могло б зайняти 5 років. І міська влада пішла на неординарний крок. У 2016 році викупила занедбану будівлю колишнього заводу «Краян» на вулиці Косовській. Вона єдина в місті відповідала необхідним вимогам. Мала достатню площу, зручну інфраструктуру та можливість обладнати фронт-офіси. А вже 2 вересня 2017-го сталася історична подія. Єдиний в Україні подібний центр інтегрованих послуг приймав перших відвідувачів. Не менше чекали переїзду і фахівці. У нас є ряд постійних заявителів, які були з нами на Преображенській, які перейшли вместе з нами на Косовську. І хочу сказати, що так, це об'єктивно велика зона чекання, багато посадочних місць, кулери з водою, термінали для оплати квитанцій за адміністративні послуги. Тому я думаю, що одесити, гості міста, повинні бути довольні. Сьогодні міський центр інтегрованих послуг на вулиці Косовській – це 15 тисяч квадратних метрів, зонованих та оформлених таким чином, що кожен громадянин може максимально швидко та у комфортних умовах отримати допомогу. І що принципово, будь-яке так зване паперове питання одесити мають можливість вирішити в одному приміщенні, адже до нього переїхало 12 підрозділів. Я отримала одні послуги і перше впечатлення о том, в центре, куда я приходила, было негативное. То есть есть прогресс вообще вот в государстве, что все-таки кто-то заботится об этом. Вот. И яркость, приятные цвета, они очень сильно психологически настраивают человека, располагают даже. Помещение очень чисто, красиво, комфортно. Оформили, быстро оформлял ID-паспорт, вот эти карточки новые. Супер, все было быстро, по СМС меня предупреждали, в очереди нигде не стоял, никаких конфликтов, все объясняют быстро, четко, даже на будущее все инструкции, полностью доволен. Однаково зручно доїжджати до нього мешканцям усіх районів Одеси. Оцінив високий рівень роботи центру перший голова Одеської міської ради у незалежній Україні Валентин Симоненко. Я вам даю слово, я отримав переформу документи за 40 хвилин. Если бы я пошел по всем этим, по этим системам постараюсь, это было бы минимум 20. Сделано конкретное великолепное дело для города и для конкретных людей. А міністр соціальної політики Андрій Рева зазначив, що проведена міською владою Одеси робота має стати прикладом для керівників громад по всій Україні. Не випадково саме це місто у жовтні 2017 року посадовець обрав для проведення колегії профільного міністерства. Те, що сьогодні робиться в Одесі, те, що вони запровадили завдяки міській раді, завдяки і співробітництву з фондом ЮНІСЕФ. Це дуже важлива річ. Ми хочемо показати нашим колегам, які працюють в усій Україні, цей досвід. Я хочу подякувати міській владі Одеси, всім працівникам Прозорого офісу, всім нашим соціальним службам, які знаходяться в сфері управління Міністерства соціальної політики. Дуже повчально і дуже важливий досвід. Центр став обов'язковим пунктом для відвідування іноземними гостями. Саме вони можуть об'єктивно оцінити грандіозність перетворення системи надання послуг та відповідність умов міжнародним зразкам. Буває в Словакії,
тоже в государственных учреждениях. Я могу впервые сказать, и я горд за то, что в нашем городе появился такое здание современное. И я горд, что здесь существуют сейчас цифровые технологии. Впечатление самое положительное. И я вообще шла, я не знала, чего ожидать. Такой некий был сюрприз. Сюрприз очень приятный. Спасибо большое. И я, честно, не знаю, в каких условиях вы работали раньше, но то, что сейчас ждет жителей Одессы, это чудесно. Завдяки сучасно обладнаному простору центр став і виставковим майданчиком, і місцем зустрічі делегацій різного рівня та проведення важливих заходів всеукраїнського масштабу. Та головне, що у цих стінах одесити реально відчувають, як країна крокує в Європу. Щоденно фронт-офіси центрів надання адміністративних, соціальних послуг і звернень, запитів та листування звертається близько 4000 мешканців. Уже не перший раз тут обслуговуємося. Вот, і починається те, що тут завжди немноголюдно, все чітко. По времени, так как назначено. Вот. Услужливый персонал. Вот. Мы уже второй раз приходим вот, с младшим сыном и со старшими детьми. Приходили всегда все очень удобно, быстро. Конечно, в сравнении с предыдущими нашими местами посещения такого рода заведений, это просто небо и земля. Все сделано для людей. Действительно все... Даже в таких мелочах, как качество стульев, там, общественные комнаты, даже для деток. Если я думал с дочкой перейти, может, она тоже нужна, но не взял с собой. Даже если игровая комната. То есть действительно все для людей. И смотрю, развивается, идут ногу со временем и улучшением. Потому что я был в прошлом году, было чуть по-другому. Сейчас уже он другой, этот центр адмінуслуг. У той час, як главою держави вже декілька років обрано вектор на реформи, Одеса стала прикладом їх успішного впровадження. І одеський досвід реалізації грандіозного проєкту з будівництва Центру інтегрованих послуг – гордість для країни, яку майже півтора року поспіль профільні фахівці наводять у приклад.